Як я став психологом? Вітаю, друзі! Мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі «Батьківська кухня». У цьому відео просто експромтом, без сценарію, я вирішив поділитися з вами тим, як саме я став психологом. Це роблю задля того, щоб ви почули мою розповідь. Можливо, вона вас якось надихне більш ретельно прислухатися до своєї дитини, до свого підлітка, який стає на шляху обрання професії. В принципі, це головна мета цього роліку, тому що розповідати мені, чесно кажучи, не дуже хочеться. Історія не казкова, скажімо так. Є таке, може, не знаю, прислів'я, як дитина може помститися батькам. Він, коли виростить, стане психологом. В принципі, до мене це має відношення у якомусь сенсі, саме так, як у цьому прислів'ї. Почалося все з розлучення моїх батьків. Це було, саме розлучення сталося, коли мені було 12 років. І у моєї мами не було такої звички ходити до психолога. Тому що тоді вона взагалі мало у кого була на пострадянському просторі. Це була дуже екзотична практика, дуже. Так от, щоб це було розповсюджено, як сьогодні, такого не було. Що було робити мамі, коли в неї було багато емоцій, почуттів з приводу розлучення? Емоції, почуття було і на батька, і на, можливо, на саму себе, на життя, і на все це. Мати шукала вихід із ситуації, якоїсь їй хотілося втіхи, мабуть, у цей момент, підтримки. Ну, звичайна історія, в принципі, після розлучення. Людина хоче, щоб її підтримали, щоб хтось з нею порозмовляв і таке інше. На цю роль був обраний я. Але розлучення сталося, коли мені було 12, а проблемні ситуації почалися перед тим. І тому мама зі мною багато розмовляла. Як ви розумієте, розмови ці були трошки деструктивні, тому що дитині навряд чи потрібно знати якісь подробиці про батька, про сімейне життя і про таке інше. Але мати тоді не мала іншого виходу, можливо. Ну, неможливо, а точно, щоб це все зі мною обговорювати. Таким чином, я підліток, якому це дуже цікаво, тому що це про відносини, про рідних людей, про там таке інше. Я це все слухав. Я був, до речі, таким, знаєте, дуже таким вдячним слухачем. І тому так продовжувалося приблизно до моїх там років 14-15. Потім я почав жити вже не на території дома, і все це скінчилось, тому що, в принципі, я був у іншій квартирі і жив не з мамою. І ось, в принципі, ця історія поклала такий дуже потужний початок тому, що я, в принципі, почав багато думати про відносини, про людські відносини. Я помітив про себе, що я дуже рано почав мріяти про власну родину, щоб створити її гарно, щоб створити її набагато краще, ніж мої батьки, і щоб вона була міцною, і щоб в мене все вийшло добре. У мене не було періоду, коли мені просто подобалися дівчата. Вони мені ніколи не подобалися просто. У кожній дівчини з самого такого малого віку, років з 15, я бачив, можливо, майбутню дружину. І з цим була трішки проблемка, тому що є певний вік, у якому навряд чи шукають дружину. А я вже шукав. Така була історія. Потім це все знайшло відображення у моїй педагогічній практиці, яка почалася зовсім випадково у 2007 році. Батьки дітей, які водили до мене своїх дітей, вони почали мене сприймати як якогось такого досвідченого педагога. Можливо, я так виглядав, але я таким точно не був. 2007 рік я тільки пробував спочатку це все. І мені почали задавати питання, що робити у тій чи іншій ситуації. І питання не завжди
торкалися педагогічної теми. Вони, в принципі, від мене, батьки дітей, від мене якихось, можливо, порад чекали, або якихось там таких от, може, щоб я їх вислухав інколи. Да? І це були теми інколи і згодом частіше про особисте життя, про те, як виховувати дитину і таке інше. Я не міг давати дуже таку кваліфіковану відповідь, звичайно. Це були коридорні консультації, я їх так назвав. Тобто після уроку, коли я віддаю дітей батькам, ці питання я намагаюся відповісти. Це все відбувається у коридорі. А педагогічна моя практика була пов'язана з дітьми від 4 до 6 років. Я їх готував до школи, інтелектуальний розвиток, підготовка до школи. Ось така була робота. Вона, до речі, тривала до 2022 року. І коли я відчув, що, в принципі, я не дуже кваліфіковано відповідаю, майже зовсім не кваліфіковано, але в мене дуже великий інтерес до цих тем, які, і до питань, які мені ставлять, то я потім вирішив піти навчатися на психолога. І з цього мого навчання на психолога, яке продовжується, до речі, і досі, самим потужним навчанням, на яке я спираюсь максимально, у своїй роботі з клієнтами, це навчання у Харківському інституті гештальту та психодрами. 3.5 роки тривало навчання, і це було сам потужно. Багато практики, не дуже багато теорії, і занурення у практику мені підказало, що я можу, в принципі, брати людей і консультувати. І згодом до цих людей додалися ще підлітки, тому що діти, які ходили до мене на підготовку до школи, вони підросли, з'явились деякі проблеми у них, і батьки звернулися до мене, бо була певна довіра. Отак я почав працювати з підлітками. За тривалістю сам потужне було оце навчання у гештальт-підході, а за і ще багато таких маленьких цікавих навчань, там, яких я проходив, вони були теж дуже цікавими. І, до речі, я зараз теж проходжу навчання, бо психологи проходять навчання все своє життя, і це норма. І це цікаво, тому що ти постійно розвиваєшся, тому що постійно надходить у процесі навчання, ти знайомишся з якимись цікавими людьми, які тебе навчають, з якими ти навчаєшся. І мені дуже подобається ця робота психолога. І в мене вийшло саме так, як колись казав Фрейд, що професія дорослої людини – це відповідь на кризу, яка сформувалася в дитинстві. В мене саме так і вийшло. Криза, яка сформувалася в дитинстві, це, звичайно, оця от історія з розлученням батьків, історія з тим, що мати багато чим ділилася, хоча, в принципі, цього не треба робити. І будь-який психолог, який дивиться це відео, підтвердить, що так, ну, не можна з дітьми ділитися якимись історіями з особистого життя, з причин, чому ми розлучилися, і дуже-дуже так ретельно, і багато, але так було. І я не можу повернутися назад і щось виправити. Тому я маю то, що маю. В мене у цій професії психолога багато інтересу до кожного клієнта. І я так вважаю, що от такий великий інтерес, отака повага, отака увага до клієнта і до його запиту, вона теж сформувалася тоді, тому що це був, ну, ніби такий прототип, да, роботи з клієнтом. Тобто я сиджу на кухні ввечері, пізно, вже, мабуть, 12 ночі там приблизно, да, мама щось розповідає, щось ділиться, ми обговорюємо оці от питання, пов'язані з стосунками, з там з такими складними ситуаціями. І я, звичайно, сиджу отак от вуха розставив, як локатор, слухає, мені дуже цікаво. І от, можливо, ця цікавість, вона якось збереглася, і зараз вона є. Тобто, тому що приходиться працювати з запитами, які до мене не мають відношення. Наприклад, коли я працюю з вдовами, звичайно, я не втратив так, як втратила вдова. І здається, чим би я міг їй допомогти. Але оцей інтерес, який живий, непідробний, він реально дійсно такий, який він є, цей інтерес, він виникає якось природньо, якось автоматично, і це допомагає в роботі, тому що це відверто, і це просто механізм, який вмикається не... Я не дуже його контролюю, тому що новий клієнт, нова історія, мені дуже цікаво, я в інтересі, починаю працювати, і пішло, поїхало. Це відчувається клієнтами, звичайно, і тому
можливо, так все добре у цьому сенсі. Ось така моя історія, чому я став психологом. Ну, якщо вам було цікаво або корисно, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео.